Замістити повністю буде насправді складно. Ми розуміємо, що Росія та десь більше чи кращі позиції, більші обсяги, скажімо так, вони експортували традиційно по пшениці, але іншу аграрну продукцію, як то кукуруза, соя, соняшник, частково соняшник теж можливо, але кукуруза, соя і іншу аграрну продукцію навряд чи. Да, частково вони можуть заміщати вкраденим у нас, по суті, зерном із повних територій. Ну і торік у них був непоганий урожай, валовий збір. Так, в тому числі за рахунок вкраденого зерна. Так. Але чи не можуть вони перелаштуватися, так би мовити, замістивши навіть ті позиції, за яких домінували ми, за якими? Звісно, вони будуть намагатися це робити, вони вже це роблять де-факто і теж через загалом їхню зовнішню політику і намагання більше схилити на свій бік країни Азії і Африки. А як цьому протистояти? Адже не секрет, що, скажімо, ті країни, які є покупцями, вони не дуже перебірливі, так би мовити, їм, ну, аби там подешевше, аби умови були кращі. Як ми можемо цьому якось? Тут питання налагодження комунікації, дипломатії, в тому числі, і більш активної роботи представників наших дипломатичних відомств за кордоном, саме в цих країнах. В країнах Азії, в країнах Африки, в багатьох країнах насправді у нас є дійсно недопрацювання або немає, скажімо так, посла, чи він не призначений. Ну, можемо говорити про той самий Китай. Ну а взагалі позиція аграрних аташе, скажімо, позиція аграрних аташе — це дійсно позиція, яка є в багатьох країнах розвинених, в тому числі і в країнах Європейського Союзу, окремі, які діють, функціонують прекрасно тут у нас на території України. Але от саме у нас такого представника, на жаль, немає. І це величезна проблема, недопрацювання, тому що ми розуміємо, що ми рухаємося до Європейського Союзу, це незворотній курс, але оцю роботу по адвокації, по лобіюванню саме в європейській системі координат, в Брюсселі, її, на жаль, з боку України немає.